Еммануель Макрон у Вільнюсі зустрінеться з лідеркою білоруської опозиції Світланою Тихановською. Президент Франції прибув до Литви з офіційним візитом. Ініціатором зустрічі виступила саме лідерка опозиції. Хочу попросити Макрона про посередництво у діалозі з режимом Олександра Лукашенка. Раніше Макрон назвав події у Білорусі кризою авторитарної влади і заявив, що Лукашенко має покинути пост глави країни. Протести в Білорусі тривають понад 50 днів. Люди обурені фальсифікацією виборів і таємною інавгурацією Лукашенка. Звичайно, я зустрінуся зі Світланою Тихановською. Вона була важливою фігурою останні кілька тижнів і дуже смілива жінка. Я хочу визнати її роль, відвагу її та інших білоруських жінок.